подивитися враження сьогоднішнього матчу. Добрий вечір. Прошу пробачення, якщо будуть десь які помилки. Я дуже довго не розмовляв українською. Ну, постараюсь говорити українською. Для нас і для мене лично це був дуже важливий і складний поєдинок. Дуже хороша команда. Перший тайм, я рахую, був десь більш-менш рівний. Но ми пропустили гол, і я дуже рад тому, що хлопці не зламались, ми поговорили в перерві. І другий тайм ми додавали і змогли добитись переваги. В тому я дуже рад. Дякую. Прошу питання. Що казали в перерві своїм підопічним, на чому акцентували, так? Команда додала чи так? Хлопці були дуже розстроєні і всі опустили голову. От. Ми їх максимально підтримав і сказав, що якщо ми будемо грати так, як грали в перший тайм, і підказали деякі помилки, які були в першому таймі, то в другому таймі буде все гаразд. І я рад, що хлопці прислухались до того, що ми говорили, і змогли зробити це в другому таймі. Дякую. Прошу ще запитання. Немає? Є питання. Дякую. Ще хочу сказати, що хлопці дуже хвилювались, тому що ці події, які були в команді, переміни, вони дійсно впливають на психологію, і хлопці, і вся команда, тобто графік цей якийсь був, він був дуже напружений. Но ця перемога, перемога не тільки нашого штабу і хлопців. Я думаю, що це перемога і предыдущого тренерського штабу, який готував, збирав по крупицям цю команду. І я думаю, що на самому ділі це наша взаємна перемога. Дякую. Дякую всім за увагу.